Всем привет! Всем привет! У нас вечер, и мы уже едем до дедушки. Ой, зловила ямку. Дивіться, яка в нас красота. У нас ззаді примостилися Данечка, Джесі, ну і їде з нами Ваня, друг Даші. Але він їде, ну, не до нас, а їде до свого друга. Ну і так як нам по путі, то їдемо ми разом. Васильович жде нас уже. Він був сьогодні на роботі в лісі. Що вони там сидять, ті красавці? Да. А я дедушке везу гірлянди, щоб підняти йому настроєння. Я украшу там, думаю, украсить дом. Може, ще сніжинки якісь зробиш, що це таке? Так, Ваня вже виходить. Там буде бігати, і ти будеш за ними потім бігати. Ці сидять. Пригрілися коло Вані, дивіться, як сидять. Данечка. Даня такий сидить діловий. Ага, отож. А ми їдемо зараз далі. Так, через них перелазять якось та і все. Та вони не повискакують, я думаю. Головне, Джесіку не цей, не випустить. Може, вийде Даша та попридерж Джесі? Бо знаєш, молоді. Це така дівчина, да, Ваня ще сумку ж буде брати. Коротше, якщо що, в неділю назад, поняв? Ну, набереш, так. Да. Ми ж все одно їдемо вечором. Хорошо, чи ти Дашу набереш? Та я ж не знаю, типу, яке время. Ми вечором будемо їхати, ми завжди часа в три виїжджаємо. Ну, хорошо. Часа в три, поняв, завжди виїжджаємо. Тобто май на увазі. Щоб десь ти там в три там, з копійками був. Готовий. О, Бозі, тханяк. Дивися. А тепліше, звісно. Мені ще його прийде. Ага. Все? Так. Їхали. Ми вже приїхали. А ну, доцічка, ручку трошки. Бачу. У нас ворота вже відкриті. Васильович жде вже. Оп-оп-оп, так паркунуться так, що... Скаже опять ти в веранду, каже, скоро заїдеш. У хату, каже, хочеш, мабуть, заїхати. Так, да, все, приїхав. Ми вже на місці. Всім привіт. У нас наступний день. И сейчас с Васильевичем едем в церковь, отвозим панахиду. Потом на кладовище раздадим людям конфеты и обед. Кстати, если начнет мені писати, що Надя вдівай курточку, тебе що немає в що вдіться, то, по-перше, це жилетка зимня, плюс у мене є термобільйо, плюс, якщо що, якщо мені дійсно там холодно, наприклад, то в мене є курточка, і в мене є курточка, і не одна зимова, з цим проблем немає. Просто мені так комфортно, мені так удобно. Ну, я не люблю, коли на мені надіто дуже багато всього. В общем, отакі от плани. Я вчора приїхала, вона жарювала і котлетки, і там несколько видів рибки, о, і відбивнушечки, і все-все поробила. Сьогодні пороблю нарізки ще. І зварю жаркоє. Ну, тобто я думала, або капусняк, або жаркоє, а може та і друге зварю. Ну, в общем, замерзло все. Отак от. Ой. Стекло геть заморозилося. Розігріваю. Відігріваю. Там трохи попримерзали двері. Ну, як нова копійка, глянь. Так, так.
Та що виїжджаєш, що ти не бачиш, що ще не про стекло, не про цей? Виїжджай, каже. Я то виїду. Це Даші не на уші, як воно. Вже собаки, ну і на мене стрибали. Так, шапка. Це туди. Така. Так, хорошо. Виїжджай, так же виїдеш, як все заметено. Прибрався. Так, приїхали ми. Йдемо в церкву. Зараз віднесемо панахиду. Купила собі машину. Іконку таку. Зараз приклею. Ми їхали сюди, стояли на переїзді. І назад їдемо, теж попало нам, що стоїмо. Васильович на перекур вийшов. Кстати, я сьогодні в Корсуні зустріла жіночку. Пам'ятаєте, я вам розповідала, та що коли я знімала, вона каже, покажіть, що ви знімаєте. Вона до мене сьогодні підійшла, каже, Надю, каже, так, неудобно. Я не запитала, як її звати. Така приємна жінка. Так що вона дивиться нас, каже, Єлену дивлюся тепер, і вас дивлюся. Вам привіт. Дуже така приємна, душевна така людина. О, вже їде. Поїзд. А щось маленьке, не поїзд, а щось маленьке таке. Так от, не запитала, як звати. Бачите. Все, можна їхати. Приїхав маленький. Ну да. Приїхали, мамочка. До тебе, моя рідна, приїхали. Наташка, привезли водички тобі, конфетки. Всім привіт. На следующий день. У нас випав сніг сьогодні. Да, Щебакевичі? Випав сніг. Даша взяла воно з собою свою цю штуку. Я її купила. Отаку. Як вона там називається? Санки такі. Оце 84 гривні. Держи. 84 гривні. Так, а там були, ну, типу, каже, це маленька, там є і більші, Даша. Вони. Ну, я думаю, тобі хватить. І де тут кататися? Ну, там згорі. А я як? Де? Де? А так нормально підмило, да, сніжку? Так, да, можна кататися. Диви. Нормально. Красота. Щось, Даша, слабо. Ти тільки сніг горниш. Что-то не то. Надо мало. Просто вот эту дорожку как-то прочистить, да? Да, чтобы поехать. Этой штукой. Угу, я поняла. Вот так взять, можно было проехать. Ну как-то, блин. Ну я поняла. Что, иди бери лопату. Куда ты пошла? Ага. Тут прогорнула. Там прогорнула жопою. Что ж ты нормально дорогу так прогорнешь? На всьому хуторі. Жопою. Жук. Жук. Жук, жук. Біляж гавкає. Дашенька, ти наче равлик. Що це не чого? Нервально.
Общем, Дашенька, в мене в планах таке. Наверное, надо звать дедушку на це все дело. Там есть и другие санки. Ой, все, покаталась, а пішли чай пить. Даша. Ой, ну це правда смішно виглядить. Дашунчик. Ну це так виглядить, чесно. Даша и її цей стремление прокататься. Давай. Ну, доця, надо другі санки брати. Із цієї гори можна буде їхати. Оті. А де вони? А вони там на да. Сарай. Да. А ну дивися, хто йде. То дідушки вивів. Хто це там ходить? Дедушку вже примітила і побігла по санки. Вона, Васильович, побігла по саночки. Тільки тебе побачила. Воно, диви, все покинула і побігла. Це за ніч так нормально. Присипало сніжку. Ага, звісно. Заглягаю, Коша. Ну, зараз воно санками прибіжить. Вона тебе як побачила, все покидала і ту штуку покинула. А, не виходить. Вона як равлик на ній. А воно не виходить, жопою тільки. Там треба, щоб горка була велика, спуск, поняв? Нитки воно зачепив. Та не біжи. Ти забери ту пластмаску свою, доці. А? Давай ту мені пластмаску, ось в сумку кидай. Сумкою. Обстукай її тільки. Я так спішила. Чого? Що ж поцарапалась. О, Боже, здерла. Обстукай її, доці. А чого ти спішила? На. Ложись сюди. Друзі. Так. Руки померзли, да? Давай перчатки підеш, візьмеш. Ні. Що ти сама будеш їхати? Може, дідусь тебе провезе? Хіба? Ні, мене не треба, спасибо. Ну, тягни сюди, я тебе прокатаю, давай. Давай, давай. Давай. Іди, іди. Да, сієш ти. Тягни, кажу, сюди, я тебе отсюдова давай. Я тебе трошки розцей, а ти далі сама, давай. Да, я тобі зроблю розгон, а ти поїдеш. Іди сюди трошки вище. Іди до мене, де я стою. Я тобі зараз зроблю розгон, давай. Розвертай. Ой. Ой, оце тобі розгон. Розвертай і сідай. Зараз я тебе буду. Мама тебе прокатає. За цю верхню, з тієї сторони тільки. Руки червоні, доць, треба перчатки. Давай трошки по цей і підемо поп'ємо чайок, потім підеш, добре? Ага. От так тобі дивись. Я думала, ти її аж туди донизу спустиш. А щоб розігнати? Вони не розженуться, ні? А, накатати тропу? За возом? А можна, да. Та конячка, вона ж спокійна. Да, накатається. Давай трохи дійдемо чай пить.
А на цій штуці, Василю, ще нічого не вийшло в нас. Ага. Тю, і покинув там. Пішли, Даша. О, довольна, Боже. Аж до хати повіз. Привіт, жук. Жук, жук, та то Даша, жук. Та ти знав Дашу. Біляш. Біляш. Все, карета прибула. А тут кошачий рой. Ой, Бозі. Ось де тепло, да? Де красота. Рижик і Шері. Зараз Дашулечка буде пити чайок за такими красивими пряничками. Це вчора заїжджали до мамки. І вона таки нам дала подарункові прянички. Такі красиві. Така киця красива. І сніговичок такий маленький.